Вітаю в ефірі Live Studio. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Одеському музеї західного і східного мистецтва 24 березня відкриється персональна виставка-проєкт Софії Голубової «На відстані». Це особистісна історія про проживання повномасштабного вторгнення. Сьогодні у нас у студії власне авторки проєкту Софія Голубова, міждисциплінарна мисткиня, і її сестра Ксенія Костіна, музикантка-композиторка. Вітаю вас, дякую, що ви сьогодні з нами. Софія, вам перше слово. Виставка складна за структурою, як на мене, але я маю на увазі те, що вона складається з кількох частин. Розкажіть от про основну ідею, про основні меседжі і потім про структуру. Так, дуже дякую, що ми можемо бути тут. І за запрошення дякую. Я розкажу про виставку. Напевно, почну з того, що основний момент, що я проживаю зараз між двома країнами. Я живу в Німеччині, в Берліні і у Львові, в Україні. І теми, які я беру, вони стосуються якраз оцього постійного переміщення. Буває так, що я не бачу рідних 3 місяці, 4 місяці, півроку. Але я приїжджаю. Я приїжджаю у Львів, в Одесу. І з цього випливають теми, які мене турбують. Це зв'язок з рідними. Як він можливий, як його підтримувати. Да? І це тема, яка торкається не тільки мене, мені здається, да? Багато хто, на жаль, виїжджають. Але друга частина, вона стосується напряму Одеси, ландшафту пляжу Аркадія. Так як я одеситка, і для мене це особливе місце, я живу в 2 хвилинах від цього пляжу. І мені цікаво говорити про те, як війна торкається абсолютно всього. Тобто саме тому я беру за дослідження, да, саме цей пляж. Бо він кожні півроку я приїжджаю, і він змінюється. Він дуже сильно змінюється. Спочатку проросли такі дикі рослини, бо пляж був замінований. Потім був взрив Каховської дамби, да, і попливали цілі частини будинків і камиші. Да, і зараз втретє я приїжджала, вже люди могли ходити по пляжу. Тобто це постійні якісь зміни, і мені цікаво про них говорити. Ви саме малювали пляж Аркадія? Так. Саме оця частина, яка буде представлена на виставці, вона торкається першої фази повномасштабного вторгнення, 2022 рік. І я встигла приїхати, відчути, зафіксувати також. І потім з цього всього в мене вийшли такі графічні роботи. Це такий живопис, графіка я називаю. Тобто графічний живопис, можна так сказати, да. Ви якось в прес-релізі вказували, що ви використовували певний додаток для обробки. Це стосується саме цих робіт? Ні, це стосується другої серії. Я теж з радістю розкажу. Добре, а давайте тоді трішки пізніше про другу частину. Ксенія, ви про те ж саме розповідаєте через музику? Просто іншою мовою, музикальною мовою про те, що хотіла сказати Соня. Ви цю ідею поділяєте розірваності через війну близьких і намагання з'єднатися і знову розірваність, і знову з'єднання, як постійний цикл, який сам себе народжує? Так, звісно, для нас це дуже важко, тому що там до 12 років ми були разом завжди, ми вчилися разом у школі, і для нас це було стрес, коли ми там почали окремо там в різних городах, містах вчитися. Але зараз, коли почалася війна, і ми там по півроку не бачимось, це важко, але це от про наш другий проєкт, про connection. Там я хочу трошки розповісти, тому що це про наш зв'язок, тому і це називається connection. Нас часто запитують, що для нас бути близнючками.
Так, до речі, ви близнючки, да. Я про це не вказала. Так, да, ми близнючки. І ми з вами до ефіру це обговорили, що ви нібито не настільки схожі, щоб вас плутати, але все одно близнючки – це настільки щільний зв'язок. Да, да. Якщо просто сестри, зрозуміло, це рідні люди, але ви як дві частини одного цілого. Так, так. Да, для мене це щось дуже особливе. Ми одна одну розуміємо без слів, ми одна одну відчуваємо, ми дуже багато часу проводимо на відстані і не разом. Але цей зв'язок – це щось дуже особливе, і так як я музикант, музика – це моя мова. Тож я вирішила це відобразити в своїй музикальній композиції, яка буде звучати на виставці. Я дуже пишаюся своїм близнюком, близнючкою. Ви одна одною точно пишаєтеся, це прям відчувається за частотах, які від вас йдуть. Композиція називається так само «Connection». Так, у Соні була вже виставка «Connection» в Берліні, вона там її представляла, і я приїхала за тиждень до цієї виставки, і ми все разом там інсталювали, робили, і моя ця пісня, вона звучала перший раз там, і ми подумали, а чого в цей раз так. А це просто музика чи текст є? Ні, це чисто інструментальний трек. Я повністю прописала всі інструменти, тож це не просто там піаніно, це різні. На виставці в Одеському музеї західного східного мистецтва ви будете вживу грати? Чи це буде записаний трек? Також ми будемо вживу грати з моєю вокалісткою, дуже гарною, Монікою. Але цей трек, так як я його записувала через програму, я не можу зразу зіграти на п'яти інструментах, тому цей трек буде звучати в записі, тому що він є вже на Apple Music, на Spotify, ми просто можемо його включити і послухати, а потім буде десь півгодини музикальна програма від мене з Монікою, і ми будемо грати багато українських пісень і підтримуємо цю виставку таким шляхом. А назвіть найулюбленішу українську пісню, яку ви будете грати? Моя улюблена – це «Старі фотографії» Скрябіна, і Монатік її теж зробив дуже цікаві аранжировці, тож ми її граємо, і також «Спи собі сама» Скрябіна, «Обійми Кен Елізи». Дуже багато буде треків, також Тіна Карлі «Намалюю тобі», «Зорі», «Ніжно», тож це буде дуже яскравий такий музикальний перформанс. А ви знаєте, натякнули назву «Старі фотографії» неймовірного Кузьми Скрябіна. У вас же теж буде ретро-зйомка на виставці, правда? Розкажіть це про пляж Аркадія. Ми попросимо режисера показати ці кадри. Ви використовуєте свій фамільний архів відео, щоб показати, яким пляж був. Можна назвати, скільки років тому ви? Так, звісно. Це було 25 років тому. Нам було по одному року, і наш батько зняв якраз пляж Аркадію, коли ми були маленькими, ходили по пляжу, він нас знімав. Ви у такий спосіб через це відео показуєте, яким пляж був, до речі, пляж символічний для Одеси, так. Один з головних, яким він був, коли ви були зовсім маленькими, а потім ви через свою графіку показуєте, як він змінювався вже після 24 лютого 22-го року. Про рослини, коли пляжі були закриті через можливі вибухи мін, ви до рослин прям прив'язуєте теж як до символу, і ви сьогодні скульптурку так. принесли, розкажіть про неї. Так, для мене дуже, дуже важливий цей образ рослин, які проросли пляжем, бо ми повинні розуміти, що це вода солена, да, це пісок і камні, і це дуже важкі умови для проростання да, рослин. Ось, і да, я взяла це за основний символ проєкту. Але я ще хочу нагадати, що проєкт якраз про Одесу називається «40 на 30 на 20», і це дуже важлива частина. Це розмір поклажі, в яку я була вимушена вкласти все найважливіше, коли я їхала з України в 2022-му, бо я не знала, наскільки я їду, ми всі не знали. І туди я вкладала роботи свої якраз теж, які я
робила різні роботи, своє мистецтво. Зараз покажемо ми цю валізку, ось вона так виглядає. Вона, направду, дуже маленька, я не знаю, що би могло вмістити, рятуючись від війни у ній. Ну, напевно, отак ви поклали все те, що вам потрібно для малювання, скоріш за все. Для життя. Точно, тому що це повітря для вас, мистецтво – це повітря. Все інше необхідно може було придбати, напевно, вже за кордоном. Валізка – це символ, знову ж таки, це метафора, яка з одного боку і вас від'єднала від батьківщини, від рідних, а з іншого боку ви ж з нею потім, напевно, поверталися додому. Звісно, я постійно з нею. Це щось таке постійне для мене. Да, і я хочу сказати, що ці сліди, які утворюються на роботах, бо якраз вдруге, коли я приїхала вже влітку 2022-го, я почала робити цю серію про Одесу, про пляж. І я ці роботи складала в цю валізку і везла в Берлін, теж, щоб показувати, бо я в Берліні дуже активна. І я відчуваю себе як таким медіумом, да, українським. Тобто я постійно говорю про те, що ці складки, які є на роботі, це не просто так. Це коли ви маєте на увазі, коли ви складаєте її в квадрат в кілька разів, а потім ви її розкриваєте і залишаються сліди. Я говорю, сліди того часу. Да? Угу. Ваша робота яка найулюбленіша з ваших? Напевно, більше за все я люблю роботу, яка ось тут вона зображена. Да, це весь пляж і там велика кількість цих рослин. Тобто саме на цій роботі їх дуже багато. І да, я її люблю найбільше. Коли ви її створили? Якраз, 2022-й, літо. Влітку вже виникла певна рефлексія, напевно, так? Бо кажуть митці, що багато з них завмирали на певний час, у когось це тривало місяць, два-три, не могли нічого робити, просто всередині тиша була. А потім влітку вже як прокидалося, вже проходило прийняття того, що сталося, і як результат переживання у вигляді витворів. Теж так, але якщо чесно, я з перших днів вже працювала, бо також деякі митці говорять, що це як терапія теж мистецтва. Я справді скажу, особливо, коли я зараз в Німеччині, коли я без всіх рідних, я там абсолютно одна, без батьків, без сестри, без чоловіка, який у Львові, то для мене це просто можливість мати неймовірну ціль і не страждати. Тобто і бути корисною для України, бути в ресурсі, в розвитку. Да? Тобто це для мене, я щаслива бути митцем, це мені дуже допомагає зараз. Справді, я щаслива. Про сприйняття в Берліні обов'язково поговоримо вашої виставки. Ксеню, як було у вас? Ви теж завмерли на певний час? Чи хотілося грати музику, чи хотілося створювати нову музику 22-го року? Я гадаю, от у нас дуже схожі шляхи з Сонею. На початку ми виїхали з України, і, напевно, перші там 3 місяці я просто була без інструменту, але я все одно, в мене був мій комп'ютер, де я могла працювати. І з музикою. Тож це працювати з музикою – це не тільки там за інструментом сидіти, так? Тож потім, спустя там 3 місяці, я повернулася, і для мене це ж як мова, музика. Тож я почала теж багато чого створювати. Це дуже важкий час, але я його використала на свою пользу, щоб щось створити, там свої треки, свою музику. Я зустрілася з Монікою, і це почалося такий як симбіоз, синтез, дуже енергічний. Тож я
Я гадаю, що в нас схожі шляхи з Сонею. А я хочу нагадати, що відкриття виставки відбудеться 24 березня в Одеському музеї західного і східного мистецтва. Ми Ксенію вже трішки проанонсували, що буде невеличкий концерт у рамках виставки. Ви будете грати не тільки свою музику, а й музику відомих українських виконавців. І в вашому доробку є така візія ваша на відому українську пісню «Чорнобривці», і ми можемо фрагмент подивитися. Так, зараз і послухати. Давайте. Я не знаю, чи ви плануєте грати «Чорнобривця», але тепер доведеться 24 березня. Ми будемо грати з вокалісткою разом. Буде інша інтерпретація, але дуже яскраво також буде, я гадаю. Ну, ви знаєте, намічається прям класний. Це вечір буде чи день, до речі? Ми час не назвали. Це день-вечір, ну так, це в 3 години дня відкриття. І близько до 4 Ксенія буде грати. Але зараз музей працює до 5, тому це не вечір, це день все ж таки. Все ж таки такий, так, день мистецтва в музеї. Музей, до речі, виступає часто таким майданчиком для мистецьких заходів. І це дуже класно, що життя культурне в Одесі триває. Я дякую вам, що ви долучаєтесь і що ви привезли виставку все ж таки до рідного міста. Не у Львів. Трішки у нас конкуренція зі Львовом стається, така певна в мистецькому форматі. Про Німеччину, як сприйняли виставку там. Ви знаєте, ми багато з митцями говоримо у цій студії про те, що українцям треба подавати контент в одному ракурсі, для іноземців в іншому. Інколи, може, навіть дещо спрощений, не такий, а яскраво вивернутий, бо ми тут самі розуміємо, як жити в війні. Їм це не зрозуміло. Молодим поколінням, так? Як ви щось змінювали для німців або навпаки для українців, так? І як вони сприймали це? Да, дуже цікаве питання. Звісно, трошки по-різному експоную проєкт. Напевно, можу два слова сказати спочатку про 40x30x20, який я показувала 10 разів вже в різних країнах. Це не тільки Німеччина. Ага, не тільки Німеччина. Ні, у Франції також це було, але ще це було в різних містах Німеччини. Тобто Ольденбург, Фрідрісхафен, Берлін, Лейпциг, тобто різні міста. Але я би два слова сказала би про останній раз, коли я виставлялась в музеї Курта Молінхаупта, це Берлін, музей. Я дуже хотіла передати розуміння, що коли в Одесі тривога, що у людей змінюється абсолютно все життя. Моя маленька сестра, вона в школі вчиться, я знаю, що це значить, якщо тривога, то вона не може вчитися, вони йдуть в бомбосховище. Що я зробила? Я виставляла ці роботи, якраз серію виставляла з фіранками. Тобто це були як такі вікна в Одесу. І Ксенія навіть про це не знала. Я коли готуюсь до виставки, я іноді просто не встигаю на те, що з кимось спілкуватись, спати не встигаю. Тож вона не знала, що це буде як вікна. Але в мене була ідея, якщо в Одесі буде повітряна тривога, що я закрию ці роботи, щоб унеможливити
нормальний перегляд цих робіт. Тобто я не буду вести німців в бомбосховище, але я покажу, що в одну секунду щось змінюється. І, на жаль, коли було відкриття, була тривога в Одесі, і це був такий перформанс. Але що цікаво для мене, це теж про наш зв'язок з Ксенією, що в цей вечір Ксюша мені прислала відео в вікно, як вона знімає себе в вікно під час цих пострілів. І Ксюша ніколи такого не робила, але це теж от про цей зв'язок, що я роблю, да, про роботу про цих, про цей образ вікон, да, і Ксюша це якось так... Відчула, але Ксенія, більше ніколи так не робіть. Це коли тривога, не можна стояти біля вікна. Ага, так, ну, тільки для мене. Правда. Далі про сприйняття німців все ж таки. Те, що ви хотіли передати, зрозуміло. Ну, нам точно зрозуміло, людям, які живуть з тривогами. Як вони це сприймають? Вони це сприймають. Вони дуже багато говорять. Вони неймовірні. Вони, в них є час, і є сприйняття, є повага, є... Так, я дуже, дуже рада, що я саме в Німеччині опинилась, бо люди з повагою, люди мають сили сприймати, мають бажання сприймати, і, ну, справді, іншої реакції ви не зустрічали? Негативної я не зустрічала. Тобто, я дуже, знаєте, я дуже багато розповідаю ще. Тобто, коли в мене виставка, я ще багато спілкуюся з відвідувачами. Тож, це, мені здається, теж важливий момент, що це теж ще такий додатковий рівень до розуміння, да, угу, проєкту і розуміння, що взагалі зараз в Україні відбувається. Да. Мене дуже збентежило ще один символ – це мушлі, які… давайте ви самі розкажете. Єдине, що додам, мене просто, знаєте, торкнулося серця оцей момент, що ці мушлі збирали ваші родичі. Так. І це, знову ж таки, пляж, знову море, і, напевно, це була Аркадія, знову ж таки, і все воно склалося в один пазлік, так? Яка функція цих мушель? Розкажіть, дуже хочу розказати, бо навіть сьогодні вранці моя сестра мені допомогла ще дозбирати, бо в мене вже всі роботи готові, але я захотіла ще дві частинки маленькі додати. І тож сестра, просто представте, сьогодні вранці вона мені їх дозбирала. Да, важливо, що взагалі весь цей проєкт, він дуже про залучення моєї сім'ї. Тобто, наприклад, батько знімав відео про Одесу, да, ви знаєте. Uh-huh. Ксенія має частину свою музичну. Мої рідні, близькі, друзі збирали ці мушлі для мозаїки, яку я роблю, яку я зробила. Тут, дозвольте, я додам, мама ваша займається медіапросуванням проєкту. Тому я тут. Да, і для мене це важливо. Я намагаюся стерти цю грань між мистецтвом і сімейним буттям. Для мене це щось таке єдине. Да, і для мене просто мозаїка – це про капсуляцію часу. А взагалі я вважаю, що мистецтво – це капсуляція часу. І мені захотілося зберегти саме оцей час, да, повномасштабного вторгнення в своїй мозаїці. І да, важливо, що збирали це мої близькі люди. Тобто для мене в цій мозаїці є оця енергія цих людей, які потужні, сильні і неймовірні. Про збор. Продовжимо тему. Я знаю, що ви будете проводити збор в рамках виставки. Розкажіть, в який спосіб можна буде долучитися, задонатити. Так. Є така волонтерська організація «Корпорація монстрів» одеська. І я з батьком вже давно, ми співпрацюємо, підтримуємо їх. І в цей раз я надіюся, що буде багато людей на відкритті. І в мене є така місія, бажання зробити збір якраз для фонду благодійного. І я буду також представляти свої такі листівки з роботами, їх можна буде придбати за донат. Тобто у нас буде donation box, там також є QR-код. І я всім пишу, будь ласка, моїм близьким, якщо хтось захоче прийти з квітами, не приходьте. Будь ласка, близькі мої любі люди, будь ласка, задонатьте. В мене є мої ось рослинки. Я вам скажу чесно, скільки зараз коштують квіти, то так, це буде нормальний донат. Так,
Тому закликаємо вас прийти 24 березня о 15-й годині в Музей західного і східного мистецтва долучитися, власне, до самого мистецтва. На стику, до речі, і Заходу, і Сходу. Да, бо ви Німеччина, Україна, ну, умовно, в рамках мапи Європи, так, можна так говорити. Так. Дуже дякую. І вдалого виступу, Ксенія, вам і вашій колежанці, вдалої виставки. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас, і я дякую вам, що ви доносите до європейців наші реалії, наші почуття. Це найскладніше про почуття саме розповідати. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Софія Голубева і Ксенія Костяна були гостями цієї студії. Дякую, що ви були з нами. Долучайтеся до мистецького. Це дуже важливо, це лікує, це терапевтує. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.